Я рада вітати усіх добрих людей, в чиїх серцях ні на хвилину не згасає любов, співчуття і взаємодопомога. Наше місто добра вкотре відчиняє свої двері, аби нагадати усім, що робити добро дуже просто. Сьогодні до нашого унікального міста доєднаються нові мешканці. І в наших силах зробити їх трошки щасливішими. Але перш ніж познайомитися із героями, я нагадаю, що «Місто добра» телеканал «Київ» будує разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Він відчув на собі, якими жорстокими можуть бути люди. Колись вони присягали захищати його спокій, а потім зламали життя. То був перший день зими. Для Євгена Гаврилюка він починався як звичайний робочий день, а закінчився комою та інвалідністю. 1 грудня 2013 року чоловік відправився до клієнта у середмістя Києва, а потрапив до жорстоких рук правоохоронців, які тієї зими скалічили і забрали не одне життя. Подробиці у сюжеті. Вона обожнювала російську рулетку. Щоразу заряджаючи зброю однією кулею, вона зухвало сміялася йому в обличчя. А коли вона опускала курок, він заплющував очі. Це була його доля. Доля сироти-одинака. І вона мала на це право. Сухі і влажні салфетки, маркери, ручки, карандаші, коректори, бумаги для заметок, резинки для денег. Євгена Гаврилюка добре знають на столичному Подолі. Він тут за будь-якої погоди, у будь-яку пору доби і року. Серед клієнтів у продавця побутових дрібничок чимало друзів. Перекинутися добрим словом, зігрітися ароматом кави і забути, хоч на мить, про чергову примху своєї рулетки. У мене був заказ, я торгував кофе. Чоловіку, якому я тоді поставляв це кофе, я не дійшов. Я просто побачив з однієї сторони гражданських і з іншої міліцію. Я просто підняв руки, показуючи тим, що я загрози не представляю. У мене нету нічого. У мене нету ні оружия, у мене нету ні палок, ні біт, ні камней в руках. Тобто у мене не було нічого. Ну, к сожалению, цього не помогло. Не помогло, тому що я помню, як мене затягнули вовнутрь. Ще помню, як мене ударили. Більше я нічого не помню. А далі кома та забуття, переломи рук, ніг та хребта, надтяжка травма голови, часткова втрата пам'яті, мови і жодних прогнозів на життя. Із лікарні Євгена Гаврилюка забирає далекий знайомий, номер якого медики знаходять на випадково вцілілому мобільному. Він сказав, що я пробув 9 суток в комі. Тобто на 9 сутки я тільки вийшов з коми. І то йому позвонили по телефону і сказали, що якщо ви можете, приїдьте, заберіть цього чоловіка, тому що приїжджають люди в масках і не дивляться на стан людей. Забирають. Це був потрійний вистріл. Практично знерухомлений Євген назавжди сідає до інвалідного візка. Внаслідок травми очей бачить світліше у чорно-білих барвах. Єдиним лишається небо, що так і не втратило свою спасенну блакить. Якщо ліву руку з допомогою операції можна якось відновити, то на ноги мені сказали, відпускай Архангел Михаїл, спуститься, ти не встанеш. А там врачи сказали. Я знаю, що я християнин, тому більше Бога вірю, і для Бога нету нічого невозможного. Тому що я вже живу більше 2 місяців, які мені давали врачі. А це достатньо того, що я дійсно стремлюсь вижити. Євген Гаврилюк сьогодні в нашій студії. Вечір добрий вам. Так, добрий день. Також до нашої студії сьогодні завітали Дмитро Мясніков, завідувач відділенням політравми Київської міської клінічної лікарні номер 17, Андрій Регуш, кандидат медичних наук, лікар-нейрохірург Олександрівської клінічної лікарні. Добрий вечір. А також Ігор Громов, член волонтерської групи «Медіа Майдан». Добрий вечір. Женю, найперше, що хочу сказати, ви молодець. Попри всі біди, ви не здаєтеся, працюєте. Хто допомагає? Зачасту допомагають тільки добрі люди. Ну, а так, в основному, зараз на самоті. Тобто, сам по собі. Тобто, є люди, які допомагають добратися, бо я просипаюся в 4 ранку, щоб доїхати до місця роботи. Тобто, я сам проживаю у Дарницькому районі, а торгую на Подолі, тобто, на контрактовій площаді. І мені, щоб добратися, дуже важко. Тобто мені потрібно спершу добратися до метро, туди мене товариш довозить. Ну, а далі вже завдяки добрим людям. За ці майже 1,5 року, от що було найскладніше? От після того, як ви вже прийшли до тями, от який момент життя був найскладнішим?
Найскладніший момент було це перше, принципи моралі духовності своє не потеряти і не забути те, що перш за все, як я кажу, я християнин. Тому що коли таке трапляється, зачастую кажуть, де ж твій Бог, так? То Бог живе внутрі серцях наших, бо ми є храм Бога живий, як ми постаємо, так ми і живемо. То на перше за все я всіх простив, пробачив. Пробачив, тобто хай Бог їм буде суддя. Тобто я не вправі, не змозі когось судити за всі поступки або дії. Але саме найважче було це добитися коляс, ну, візка, для того, щоб почати по намірі пересуватися. Ігор, ну якщо не помиляюся, візок дістати допомагали ви, так? Ну, частково моя була роль. Коли ми з Женєю познайомилися, ми відразу почали ходити по різним інстанціям, різні структури, писати заяви, звернення. І це такий процес досить тривалий і досить такий, скажімо так, вялотікущий. І ну, якимось чином все ж таки достукалися до чиновників і Жені дали нову коляску. Як сьогодні в кабінетах чиновників, в кабінетах потенційних чи можливих спонсорів реагують на прохання допомогти? Чи бачите ви співчуття, чи бачите ви намагання допомогти? Людям не відмовляють. Тобто факт такий, що приймають, в принципі, всі. Але, на жаль, фактично в там, 95% випадків просто розводять руками, кажуть, що не виділяються кошти. Тобто вислухають і напишуть, якби, наприклад, депутатські звернення ми писали. Тобто ну, в цьому плані не відмовляють. Але, на жаль, можливо, дійсно фінансування немає і, по суті, допомога як такої і мінімум. В сюжеті ми бачили, ви говорили, що лікарі вам не давали більше 2 місяців життя. Чому? Ну, тому що в мене дуже сильно опущені нирки. Тому що дуже опущена енергія. Також травма голови. У мене дуже серйозна травма голови, дуже багато тріщин було по голові, також контузія. Тобто, в мене от носова перегородка, вона в мене якось би змогли її вирівняли. Тобто, я не знаю, як це вже лікарі робили. Тобто, і все воно перешкоджало, тому що казали, що ці гематоми, ну, дуже, вони мали призвести інсульт, там, інфаркт. Пошкоджений був хребет, перелами ніг, травма тазостегнового суглобу, розрив зв'язок ключиці. Чим і як треба було бити людину, щоб отримати такі травми? У ваше відділення політравми людей з такими травмами привозять після складних автомобільних аварій? Після аварій, дорожньо-транспортних происшествий, після збиєння. После падения с высоты. Характер, который описывается, соответствует диагнозу политравма или сочетанная травма, сочетанные повреждения. Женя був у комі. Ну, от як в таких випадках? Тобто привезли людину з численними травмами, людина у комі. От як лікарі вчиняють в таких випадках? Ну, в спеціалізованих відділеннях, наше відділення к таким відноситься, существует чіткий алгоритм оказание помощи таким пациентам. Совершенно верно, есть приоритеты оказания помощи. Первое – спасение жизни. Второе – сохранение здоровья и максимальные усилия на уменьшение последствий перенесенной травмы. И третий, последний момент, скажем так, эстетические и социальные моменты. Угу. Коллеги жизнь спасли и, очевидно, сделали все возможное, чтобы сохранить максимальное здоровье, уменьшить инвалидизацию пациента. Ну, есть возможности врача, есть возможности, которые дает судьба, природа, Бог. У нас пациенты в коме в нашем отделении реанимации находятся месяцами. 9 днів у комі. 9 днів – це критичний якийсь період? Після нього починаються якісь незворотні процеси чи ні? Кома внаслідок травми чи внаслідок інсульту, вона 9 днів, звичайно, це дуже немало перебування. Якщо це кома, яка спричина не медикаментами, а не медикаментозна, не та, яка викликається лікувальна кома, а та, яка є внаслідок пошкодження. І, звичайно, у нас при такому перебуванні можуть початися і незворотні зміни. Але тут залежить багато від важкості самого враження і від того, що в цьому враженні привело до настання коми. Те, що сьогодні вас найбільше хвилює, це головні болі, так? Так, головні і болі. Ліва рука, яку ліва, є там, шанс повернути. Так, там треба прооперувати контрактуру зав'язка. Первоначально пациента необходимо обследовать, потому что причины вот таких изменений могут быть различны. И комплексные. Это может быть повреждение и сухожилий,
Там может быть повреждение периферических нервов, плечевого сплетения в этой ситуации. И это может быть поражение коры головного мозга. В зависимости от той или иной локализации повреждения, пациенту показано лечение в том или ином специализированном отделении. В городе Киеве есть достаточно высоко специализированные, высококлассные медицинские учреждения, где могут оказать эту помощь. Но необходимо четко разобраться. Так само и боли с головой, так? Чтобы абсолютно. Треба провести дослідження? Потрібно бачити дані дослідження, якщо їх немає, їх виконати. І тільки після цього приймати рішення і говорити про перспективи того чи іншого лікування. Угу. Про його потрібність, про покази до нього і про результати, які можна очікувати. У цій сфері час має велике значення? Тобто краще це, ну, зрозуміло, що краще, мабуть, треба було зробити учора всі це обстеження. Чи все-таки тут не настільки важливо? Ну, тут вже наступив той період, коли, звичайно, відкладати, як говорить, довгий ящик, це не потрібно. Угу. Але показів якихось до такої, до невідкладних показів, до життєвих показів їх немає. Тобто, звичайно, там день-два тиждень, там, два тижні, місяць, угу. Він є. Але відтягувати це на роки, на місяць цього не потрібно. Мені кажеться, починати потрібно з невропатолога. Невропатолог оценит статус неврологический в плане повреждения периферической нервной системы, в плане дефицита спинальной травмы. После этого рекомендует, ну, изучит данные, у нас их нет на данный момент, МРТ шейного отдела позвоночника, компьютерной томографии поясничного отдела позвоночника, крестцового отдела и... После этого можно будет спрогнозировать, насколько реально оказать нейрохирургическую помощь. Угу. Пациент наш говорит, Евгений, о том, что есть контрактура сустава. Этим занимаются врачи-травматологи. Точнее, уже полтора года. Скорее, это будут врачи-ортопеды-травматологи. Есть в поликлинике, в котором по месту жительства его врач-травматолог, который его, опять же таки, изучит местный статус, возможно, рекомендует проведение магнитно-резонансной томографии этого сустава и после этого направит плановым образом в травматологическое отделение там, для выполнения реконструктивной операции, если такая нужна вообще. Но сейчас мы можем говорить только глядя на внешний статус. Мы знаем, что в Александрівській лікарні відділення неврології дуже високого рівня. Можна звертатися, я думаю, що вони не відмовлять, вони нададуть висококваліфіковану допомогу і висококваліфіковано оцінять і стан, і подальшу перспективу. Ту частину, де ви звертались там до чиновників, розповіли. Спонсори. Чи зверталися до них от саме в пошуках з проханнями до допомоги і який успіх? Де шукати людей, які хочуть і можуть допомогти, ну, це такий досить важкий момент. Ну, хіба ви не знаєте, у місті добра? Це якби дуже гарна ініціатива, ваша передача і взагалі ваша діяльність. І це якби один із перших кроків цієї діяльності. Також, ну, ще в соціальних мережах розповсюджуємо інформацію. Ну, і потрошку, знову ж таки, як Женя каже, завдяки добрим людям процес зрушує з мертвої точки. Ну, дивіться, Женю, маю для вас багато хороших новин. По-перше, директор департаменту соціальної політики КМДА Юрій Крикунов, коли дізнався про вашу історію, вона його дуже вразила, і він дуже просить вас прийти до нього на прийом. Він і фінансово обіцяє допомогти, і посприяти в питаннях медичного забезпечення, там, реабілітації. Тому я думаю, що це дуже хороший шанс і обов'язково маєте ним скористатися. Так, це дуже добре. Наша команда впевнена, що долучаться до цієї благородної справи і наші глядачі. Реквізити, за якими можна надсилати кошти, ви наразі бачите на своїх екранах. Євген Гаврилюк був жорстоко побитий взимку 13-го року на вулиці Інститутській. Тепер чоловік має численні проблеми зі здоров'ям і потребує складних операцій, щоб повернути чутливість лівої руки. Долучайтеся. Женю, прийміть це від нашої команди із побажаннями не здаватися. І хай все у вас буде добре. Він народився особливим. Ні, не хворим, а просто особливим. У Гліба виявилося на одну хромосому більше, аніж у решти людей. Лікарі констатували, у хлопчика синдром Дауна.
Генетичне відхилення сина назавжди змінило життя усієї родини. Але в який бік, ми дізнаємося уже за кілька хвилин. Дочекайтеся продовження програми «Місто добра», яку телеканал «Київ» створює разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Я ще раз вітаю усіх у місті добра. Нагадаю, цю програму ми створюємо разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». А головні закони нашого міста дуже прості – допомагати тим, хто цієї допомоги потребує. Сьогодні у нашій студії буде багато світла. І литиметься воно не лише від софітів. Його випромінюватиме і наш герой – 4-річний Глібчик. Діти сонця – так називають малечу, яка має діагноз синдром Дауна. Таке генетичне відхилення фіксується в 1 із 7 сотень немовлят у світі, незалежно від стану здоров'я, достатку і способу життя батьків. Але поява такого сонечка у родині цей спосіб життя таки змінює. Увага на екран! Коли хочеться зачинити увесь світ і змінити замки. Коли небо стає важким і чорним. Коли замість дощу на землю падають тіні. Киянка Світлана Махно – власниця 2 вищих освіт, вдалої кар'єри і найкращих у світі чоловіків. А почалося усе у день народження сина. З діагнозу, який тоді було страшно вимовити навіть подумки. Про те, що Глібчик не особливо, я дізналася у пологовому будинку. Ну, майже в перші години після того, як народився Глібчик. У маленького Глібчика синдром Дауна. Від розпачу, безсилля і зневіри Світлана зачиняється від усіх. Я не знала, що з цим робити, що це таке в моєму уявленні. Це ще таке радянське уявлення. В моєму уявленні ця дитина, щось зовсім незрозуміле було, що з ним робити і як це буде. Тоді доля посміхнулася його посмішкою. Розбишака і веселун 3-річний Гліб практично нічим не відрізняється від однолітків. Навчається у дитсадку, обожнює музику і навіть декламує разом із мамою класиків. І, як і усі майбутні митці, трохи соромиться. Зовсім трішечки. На сьогоднішній день я можу сказати, що це, в принципі, така ж дитина, як і решта, з певною особливістю, скажімо так. Трошки повільніше там засвоює матеріал, але засвоює. Трошки повільніше почав там ходити, бігати, стрибати, але ходить і бігає, і стрибає. І навіть він вам зараз просто цього не покаже, і навіть вірші декламує. Ми з ним на пару читаємо удвох Чуковську. Майже всі казки. Я починаю, він закінчує. А коли Глібчик займається невідкладними справами, Світлана продовжує освоювати 3-ю професію – майстрині. Першими у її руках народжуються м'які іграшки і одразу ж знаходять своє призначення. На сьогоднішній день я не можу ні фінансово допомогти, ні багато часу приділити для того, щоб якось там сітки плести чи ще кудись іти, бо в мене дитина, яка потребує уваги. І потребує там і в садочок за ним треба бігати, і якось щось вдома з ним займатися. І ще на той момент ми ще й по спеціалістах їздили. І я стала, шукала, чим же ж можна, як же ж я можу прислужитися нашим хлопцям і нашій державі. І тут якраз оцей аукціон. Зібрані від продажу іграшок на аукціоні кошти Світлана Махно передає братові-волонтеру, який що 2 тижні їздить до зони АТО та закуповує усе необхідне для фронту. А звідти ще одне замовлення – так звані паракордові браслети виживання. Я знаю про трьох. Хлопців, які з моїми браслетами, 2 вийшли з Дебальцева, а 3-й – Кіборг Донецький. Тобто, кажуть, що рятує життя. Мені це дуже приємно. Здобути 2 освіти, аби нашивати шеврони, відмовитися від кар'єри заради найпочеснішої світової місії – материнства. Дивитися на світ його очима, у які назавжди закохалося сонце. Yeah.
мама Гліба Світлана Махно сьогодні у нашій студії. Добрий вечір. Ось і сам Глібчик. Добрий вечір. Привіт. Світлано, дивіться, розпочну із такого, знаєте, не дуже приємного. Дивіться, на жаль, в нашому суспільстві поки що, коли кажуть даун, це мають на увазі щось дуже образливе. Як вам здається, що потрібно, аби це змінити? Я так думаю, що потрібно робити зауваження. Я так і роблю, я коли в соціальних мережах бачу образливе використання слова «даун», я веду роз'яснювальну роботу і кажу, що діти з синдромом, люди з синдромом Дауна – це люди, які ніколи нікому не бажають зла. І порівнювати їх і використовувати це слово в негативному сенсі принаймні некоректно. І ви знаєте, дуже багато людей або видаляють ці записи, або змінюють і прислухаються. Але ж колись у вас теж було інше розуміння, інше бачення, так, правда ж? Так. Ну, я просто взагалі не знала, що це таке. І мені просто прийшлося вивчати, що це за люди такі і як з ними треба. Він такий непосидючий кожної хвилини? Він дуже непосидючий, да. Це такі маленька дзига. В який садочок ви ходите, дете? Ми ходимо в садочок з інклюзивною групою освіти. Там дві групи в цьому садочку, старша і середня, ми в середній групі. В цій групі дітки з синдромом, їх в нашій групі п'ятеро за списком, ну а ходить фактично 4. Десь, по-моєму, за списком десь порядку 12 звичайних діток. Який Гліб з іншими дітками, зі здоровими дітками? От який він і як вони на нього реагують? Принаймні ті, з якими він щодня у садочку? Чим мені дуже подобається наша група, тим, що там дітки, ну, по-перше, викладачі, вихователі дуже такі добрі і спокійні, і вони весь час діток звичайних привчають до уваги до цих діток, і в принципі вони беруть над ним шество, вони там на прогулянку допомагають збирати, допомагають іти, ну, ведуть їх із собою. Грається. У нас, правда, більше дівчача група. Але це теж непогано. Ну, ви мені скажіть, коли вам ще вдається займатися роботою, якщо у вас щодня по квартирі бігає ось це маленьке диво? Садочок дуже виручає. Зараз дуже виручає садочок, бо такий, ну, такий дуже активний він став десь, ну, з рік. Як. А до цього, ну, поклала спати і в день, і сижу, щось роблю. Ну, раніше встала. Як взагалі виникла ідея ось зайнятися такою творчістю, іграшки, браслети? Це ж, напевно, було ще до того, як в Україні війна почалася? Чи це було до того, так. Да. Ну, плести іграшки я почала в 10-му році. В 11-му. Глібчик народився в жовтні 10-го року. В листопаді чи в грудні я зустрілася в колі батьків сонячних дітей і познайомилася з ще одною сонячною мамочкою, яка плете дуже, дуже чудові іграшки. І я кажу, я теж таку хочу. І вона мені каже, а ти сама сплети візьми. І почала пробувати. І ви знаєте, це така терапія, заспокоює дуже сильно і, ну, якось відволікає від якихось там сумних думок. Перші іграшки я взагалі плела виключно для Глібчика, а потім вже почала там на подарунки. Ну, це як такий спосіб терапії був. А потім уже, коли почалась війна, в мене брат десь з червня місяця, майже кожні два тижні їздить в зону АТО. І, ну, я ж кажу, я розумію, що я не можу фінансово допомогти, я не можу там плести, кудись іти, там плести сітки. Часу в мене теж не так багато, ну, такого вільного часу, щоб можна було якось ним розпоряджатися. І я побачила в інтернеті про ці браслети віживання. Давай спробуємо. Почала пробувати, получилось. І ми таких браслетів, ну, десь якраз
В серпні дуже багато передавали. 17 липня стартував благодійний аукціон. І я вже не пам'ятаю, як я про нього дізналася, чесно. Mm-hmm. От якось в мережі Фейсбука, як воно ця інформація до мене дійшла, я не знаю. І у мене такий інсайт. Опа, я ж це можу. Ну, я можу продавати іграшки для того, щоб виручити кошти, щоб на чергову поїздку волонтерську можу вести, можу передати. Ну, і так почала, і з цього якраз, я ж кажу, валяти іграшки почала взагалі зовсім недавно, десь рік тому. І, але вони чомусь саме валяні іграшки користувались попитом. Не знаю чому, вони такі малесенькі. Я вам бажаю успіхів, я вам дякую за те, дякую, що ви робите, тому що, знаєте, зараз дуже багато є людей, які можливостей більше мають, і фінанси більше мають, і якось стоять осторонь нашої війни. Ви не стоїте. Я вам дякую, думаю, що Бог поверне сторицею. Дякую. Ось, і хай росте здоровенький і буде ось таким, знаєте, ще дуже-дуже багато років. Дякую. Робити добро дуже просто, доводить кожен мешканець нашого міста добра. Тому давайте згуртуємося і допоможемо Євгенові Гаврилюку. Реквізити, за якими можна перераховувати кошти, ви наразі бачите на своїх екранах. Нагадаю, гроші чоловікові потрібні на лікування численних проблем зі здоров'ям, які стали наслідком жорстокого побиття правоохоронцями під час подій на Майдані. Прийміть, будь ласка, це від нашої команди із побажаннями усього найкращого і з подякою за ваше ставлення і за те, що ви є. Глібчику. І ще один подарунок підготувала для усіх нас Дар'я Сорокіна, володар гран-прі міжнародних та всеукраїнських пісенних фестивалів. Всім гостям і всім героям, які завітали сьогодні у наше місто добра. Наша команда прощається з вами рівно на тиждень. Мені залишається нагадати, що телеканал «Київ» будує це унікальне місто разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». До зустрічі у колі добрих людей!